Волонтери руху «Будуємо Україну» разом відновлюють частину дворика міської ратуші в Бережанах. Анастасія Лук'янець із Запоріжжя приїхала до Бережан на тиждень. На даний момент ми знімаємо верхній шар бруківки, тому що він в дуже поганому стані і його треба перекладати. Зараз я конкретно знімаю верхній шар, а хлопці перевозять їх і складають в іншому місці, щоб його можна було потім вивезти, а те, що підійде, покласти назад. Анастасія Ладан також приїхала із Запорізької області. До табору БУР дівчина долучилася півроку тому. Разом з подругою ремонтують одну з кімнат ратуші. Тут має бути простір для навчання та відпочинку молоді. Ми замітали, зараз позбуваємо старого покриття. Тут неймовірний колектив, скажімо так. Плюс я долучилася разом з друзями, тож та поїздка, все було чудово. За словами Дениса Власенка, координатора табору «Будуємо Україну разом» у Бережанах, кожного тижня до них приїжджають 30 нових учасників з різних міст України та світу. Були волонтери із Гонконгу та США, Чикаго, якщо я не помиляюсь. І це є таким дуже класним досвідом поширення волонтерства не тільки серед української молоді, а й приклад міжнародних волонтерів, які теж приїжджають, не дивлячись на війну. Координатор каже, проєкт фінансують благодійні фонди, а бережанська громада допомагає з вивезенням сміття. Конкретно в Бережанах за підтримки «Разом for Ukraine» – це волонтерська американсько-українська ініціатива, і вони підтримують це також. Забезпечують будівельними матеріалами, забезпечують забезпечення для харчування волонтерів, тобто страхування волонтерів, на заміну дверей, вікон, опалення. Там, наприклад, Фосмішка.ua, там я можу помилитися, в коштах, можливо, 1150-200 тільки дали. Наукова працівниця Державного історико-архітектурного заповідника Бережан Надія Ковальчук каже, бережанську ратушу побудували у 1800 році. У серпні 2021 року її внесли в програму «Велика реставрація», під час якої історичну будівлю мали б відреставрувати. Остання така комплексна реставрація пам'ятки, навіть не реставрація, а ремонт, це було близько 50 років тому, коли почали пристосовувати ратушу під музейні приміщення. Ратуша і замок – це дві пам'ятки архітектури національного значення, які перебувають в заповіднику на балансі. Працюватимуть волонтери у Бережанській ратуші до 27 серпня, розповів Денис Власенко. За його словами, БУР виник у 2014 році як волонтерська акція Української освітньої платформи, щоб відновлювати будинки, які російські війська знищили під час війни. У 2022 році БУР зареєстрували як громадську організацію. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.